Вітаю на моєму каналі. Восени сезон гарбузів диктує свої правила і хочеться з нього щось приготувати. Тому пропоную спекти дуже пухкі, ароматні і неймовірно смачні булочки з гарбуза. З половини тіста покажу, як зробити у вигляді гарбузиків, а з іншої половини більш простий і легкий варіант. Інгредієнти на екрані та в описі під відео. Весь гарбуз, в мене це 100 кг, очищую та нарізаю на кубики. Очищую доволі грубо, бо шкірка товста. Зарізаю, щоб не було зеленого прошарку. Розділяю на дві миски і розмягчу по черзі в мікрохвильовці. Можна, звичайно, і в духовці, кому як зручніше, але в мікрохвильовці на максимум і через 5-7 хвилин гарбуз м'який. Відважую 300 г і перебиваю блендером в пюре. А іншу частину заморожу на потім. Із 100 кг гарбуза після очищення і запікання в мене вийшло 645 грамів. Пюре доволі густе, тому борошна піде менше, ніж планувалось. Чим більше водянистий гарбуз, тим більше він бере борошна. Відставлю поки пюре, щоб трохи охололо. Тепер до теплого молока додаю дріжджі. Та від загальної кількості цукру додаю столову ложку. Добре перемішую, щоб дріжджі з цукром розтанули. Тепер в глибоку миску відправляю пюре. Додаю цукор, дрібку солі, одне яйце та молоко з дріжджами. І тепер поєдную, перемішуючи все до однорідності. Та залишу на 10-15 хвилин. Такий гарний і дуже насичений колір, наче додала куркуми, але ж ні, це все гарбуз. Дріжджі добре запрацювали, видно, як підійшла наче шапочка. Тепер частинами додаю борошно і вимішую. Підготувала 800 г, але пішло до цього рецепту трохи менше. Тож дивіться по консистенції, щоб не забити тісто, але щоб і не було воно рідким. Тісто вже не так швидко вбирає борошно, тому додаю розтоплене вершкове масло. Вимішую тісто руками, так як воно здобне, то треба трохи довше вимішувати. Додаю ще трошки борошна і вимішую тісто. Коли тісто вже такої консистенції, то додаю ще порціями рафіновану олію. Добре вмішуючи її в тісто, і щоб вже до рук не так сильно прилипало. Тісто повністю увібрало олію, тому зачищаю руки та стінки миски. Добре вимішане тісто зовсім трохи липне. Додавати вже борошно не буду, щоб його не забити, і щоб булочки були пухкі. Перенесу тісто в іншу миску, змащену олією.
Тісто м'якусіньке і майже не липне. Накриваю шапочкою, можна просто використовувати плівку, щоб потім легше знімати. Залишаю в теплому місці на годину-півтори. В мене це розігріта духовка до плюс-мінус 30 градусів. Дріжджі дуже жваві, тому погнали моє тісто через верх через годину 15 хвилин. Тож пильнуйте або візьміть ще більшу миску. Тепер зачищаю тісто з плівки і буду формувати булочки. Зачищаю края тіста скребком, що дуже зручно, і вмішую до центра. Перенесу тісто на кулінарний килимок, присипаю борошном, щоб не липло. Формую все тісто докупи. І буду ділити тісто на дві частини. З однієї зроблю гарненькі гарбузики, які підуть для тематичних подій. З ними дуже довго возитися, але результат дуже гарний. А з іншої частини тіста зроблю швидкі, прості і легкі булочки. Буду ділити на око, тому роблю ковбаску, припиляю борошном для зручності і відрізаю. Із кожного шматочку формую кульку. В мене вийшло 10 штук. Підготувала деко, пергамент припилила борошном. І тепер за допомогою бавовняної нитки зроблю згини на тісті, щоб при випіканні були форми, як у гарбуза. Сильно нитку не затягую, бо потім незручно буде витягати і більше порветься тісто. У вигляді хвостику використовую родзинку. Краще переверну, щоб вузлик був знизу. І вставлю хвостик. Ось такий гарнюський виходить. Формую так всі гарбузики. Які ж вони гарнюські, такі милі, такі жовті, маленькі, як ті гарбузики. Накриваю їх плівкою і даю постояти хвилин 15, поки розігрівається духовка. Для змазування використовую жовток і молоко. Відправляю у розігріту духовку до 180 градусів на 15-20 хвилин. А поки вони випікаються, підготую іншу частину тіста на прості булочки. Тут все просто і легко. Тісто переношу на килимок, припиляю, згортаю його докупи і буду розкачувати. Розкачую в тонкий пласт, щоб посипати зверху начинкою. В мене це родзинки, які попередньо замочила в гарячій воді та віджала їх, та горіхи, які перебила в кутері. Тепер посипаю їх.
Тепер все скручую в рулет. Припиляю трохи борошном для зручності. Защіпую всі края. Розправляю, щоб булочки були більш-менш одинакові. Розрізаю і зрізом кладу в борошно, щоб поки буде чекати черги, сильно не прилипали. Їх теж в мене вийшло 10 штук, накриваю плівкою і даю підійти. Вау! Гарбузики в мене випікались 20 хвилин. Я їх протикала зубочисткою, перевіряла на готовність. Які ж вони милі, такі милі. Перекладу їх на тарілку і дам їм охолонути. А поки розглядала і милувалась, підійшли інші булочки. Тож змащую жовтком їх і відправляю в духовку, також на 20 хвилин. Які ж вони все-таки милі, такі симпатичні, жовті-жовті. Булочки трохи охололи і тепер розріжу нитку та покажу, які вони всередині. Знімаю обережно, щоб не пошкодити, але нитка десь трохи розходиться. Проте її легко забрати, тому рекомендую саме бавовняний шпагат, а не джутовий, щоб не залишав ворсинок, які важко виймати. Всередині булочки пухкі, не забиті, дуже легкі та пружні. Аромат таких булок нагадує мені паску. По смаку вони в міру солодкі, до того ще й залежить від гарбуза, в мене він солодкуватий. Але в булочках його смак не відчувається, можливо для когось це важливо. Родзинки та горіхи, як завжди, доповнюють смак у випічці. Всім смачного!